перейшов, зараз правильно скажу, Свято-Георгіївський собор в інший формат. Від УПЦМП до Православної Церкви України. Історична подія. Розуміємо, наскільки все було непросто, але, на щастя, обійшлося без провокацій масштабніших. Ну і, відповідно, хотів би вас розпитати загалом про стратегію співпраці між міською радою Львова, церквами українськими, питомо українськими львівськими церквами, зокрема, для того, щоб наповнювати життям і благостю подібні храми. Так розуміємо, що вже відбулося служіння у вербну неділю за участі новопризначеного священника в цьому храмі. Розказуйте, пане Андріане. Ну, це теж така цього тижня така світла, скажімо так, подія, що у Львові церкви всі українські, в нас немає московських попів. Я закликав вже, скажімо так, багато років, ще з початку, ще з 14-го року, про те, що коли наші хлопці почали потрапляти в полон, про те, що в нас є ціла купа можливості мати, так би мовити, обмінний фонд. Це тисячі московських попів, які ще правили в російських церквах на Україні. Їх стає все менше, вони щодня оголошуються в розшук, вкравши якусь спадщину українських церков. Я закликаю до правоохоронних органів ще сьогодні, поки не пізно, їх всіх гарненько спаковувати в слідчі ізолятори до того, поки вони будуть в обмінному фонді, скажімо так, і ми їх поміняємо на велику кількість українських захисників, які попали спочатку повномасштабного вторгнення в полон. Але дуже приємно, що зруйнована незаконна споруда, в якій багато років правили представники ФСБ, так би мовити, московського патріархату в спальному районі міста Львова на Сихові. А тут як так сталося, пане Андріане, що ніхто так не бачив цього, так би, тої малої архітектурної форми, якось так млявенько реагували на неї? Пан Антін, ну не млявенько реагували. Представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» пікетували цю церкву вже 10-й рік. Мали завжди проблеми з правоохоронними органами. Представники молодіжного крила «Свободи Сокола» були десятки, якщо не сотні раз правоохоронцями там арештовані за те, що вони давали проводити там служіння в тій церкві. І тому, ну, від моєї політичної сили, хоча ми зараз спочатку повномасштабного вторгнення говоримо, що ми без політики, ну, мені закиди і моїм побратимам робити. Ні, то не про закиди йдеться, але якось так дивно, що воно було на незалежно, на неналежно оформленому юридичному рівні, але якось все одно існувало. Ну, пікетували, ну, але все одно. Тобто не було якогось політичного зрушення. Зараз ви відчуваєте, що крига скресла, ну і лишилося, звісно, ще відповідний законопроект ухвалити. Антін, не було політичної волі. І законопроект ухвалити треба, і законопроект якраз лежить на розгляді вже не один місяць депутатом Верховної Ради від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Оксаною Савчук. Тому от якраз прекрасні кадри, коли якраз цю незаконну споруду на Сихові минулого тижня і законно, скажімо так, зруйнували. Я думаю, якщо мешканці цього спального району захочуть, там буде чи греко-католицька церква, чи церква Українська Православна Церква, а там через дорогу вже ті, які прибічники того ФСБ, я думаю, що вони їм вокзал «Чемодан Росія», і їх не буде не тільки у Львові, а й на Україні.